Заслужене друге місце. У Рівному пройшов чемпіонат України з баскетболу. У фіналі за золото боролася команда Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву номер 5. До омріяного першого місця нашим дівчатам не вистачило декількох балів. Вирішальна гра була з командою рівнянок. Суперниці перемогли наших баскетболісток з рахунком 60-42. Враженнями від гри та своїми планами спортсменки поділилися з журналістами відкритого. Без першого місця, але щасливі. За крок до перемоги опинилася команда з Дніпра, яка представляла наше місто у чемпіонаті України з баскетболу. На останніх хвилинах гри удача відвернулася від дівчат. Одна з учасниць отримала травму, але це не завадило їй здобути для команди 14 очок. Все було чудово, ми виграли першу гру, але в другій нам чогось не вистачило. Ну, мені все сподобалося. Я дуже рада за успіх команди. Через якусь ногу перечепилися і розрив зв'язок. Баскетболістки вважають, що на результат гри вплинула відсутність спільних тренувань на початку війни. Під час вимушеної перерви дівчата боялися втратити форму, тому займалися самотужки на майданчиках перед домом, а суперниками були рідні та друзі. Це були нерви, ми дуже довгий час не грали, ми припинили тренування. Не ходила до школи, тренувань було дуже мало, не давали часу, та це вплинуло на наш результат. Ходила на площадку, кидала, намагалася якомога більше підтримувати свою форму в нормі. Торік команда дійшла до півфіналу, який повинен був відбутися у Києві. Але змагання перервала війна, чемпіонат скасували. В цьому році дівчата повернулися за своєю перемогою. І попри тримісячну перерву та втрату більше половини гравців, команда показала чудовий результат. В цьому чемпіонаті ми зайняли друге місце. Чемпіонат був тяжкий, тому що почалась війна, і ми втратили 70% наших вихованців. Грати рівно з рівно, звісно, треба бути трохи, мабуть, чуть-чуть сильніше, тому що команда нам рівна, скажімо, прямо, ну, так вийшло, що ми уступили. По поверненню зі змагань команда святкувала не лише здобути друге місце, а й день народження тренерки. Але свято не скасувало подальше тренування, бо дівчата серйозно налаштовані повернутися та вибороти золото. Антоніна Чуйко, Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».